каньйони, і скелясті береги річок. А ще ця територія є унікальною тим, що це одна із найстаріших ділянок суші материка Євразія, яка понад 60 мільйонів років жодного разу не занурювалася під воду. Буський гард – національний природний парк. Одне з семи чудес України. Це великий лідник йшов, і він проробив ці скелі цього кристаличного щиту. Тобто ви бачите, що це взагалі не характерний для півдня України ландшафт. Багато миколаївців не знають, що у нас є такі скелі, є такі гранітні виходи. Можна знімати фільми про вікінгів, про це фьорди і кам'яністі отроги. Скелясті брили утворюють величний кам'яний ансамбль. Найбільш вражаючими є Мигійські пороги, Радонове озеро, Актівський та Арбузинський каньйони. На території парку є чимало урочищ, а на верхніх ярусах панує степова рослинність. Тут проростає більше тисячі видів рослин. 34 представники флори занесені до Червоної книги України. Але навіть якщо не зустрінете рідкісної, хіба це не краса? Між скелями майорять авронія скельна та жовтець повзучий, а карликових півників та фіалок не злічити. Нижній ярус оповитий заростями дерев і чагарників. На території парку можна зустріти близько 300 видів тварин. Я зафіксувала ось цю ящірку. Збережений історичний ландшафт – приклад того, як територія виглядала за часів війська Запорозького. Острів Гард був постійною локацією перебування низових козаків і центром Бугогардівської паланки. На території всього Буського гарду на сьогодні ми можемо казати майже про 100 пам'яток археології, які відносяться до від епохи палеоліту, верхнього і мезоліту, це 20 тисяч років тому, до козацької доби. Саме існування парку руйнує всі стереотипи, пов'язані з південними степами України. Буцький гард за один день не обійти, і тим паче за 2-3 хвилини про нього не розповісти. Тому давайте вважати, що це наша маленька екскурсія тривалого історичного циклу.